Одесити активізувались у допомозі бійцям, що приїхали до нашого міста з гарячої зони АТО. Активно закуповуються антибіотики та знеболювальні препарати. Всього на лікуванні в Одеському військовому шпиталі перебуває 26 бійців, розповідає Алла Рус, волонтер, що допомагає пораненим. Наверное, з июня, з июля місяця, да, такої активності зі сторони людей, підтримки зі сторони людей, наверное, не було. Да? Сейчас ми немножко все розслабились, були перемили, ранені дійсно було менше. Зараз на Востокі у нас обострились воєнні дії. Соответственно, к сожалению, ми чекаємо, що ранених буде ще більше. На щастя, серед прибулих бійців немає тяжко поранених. Під час боїв вони отримали мінно-осколкові поранення, але загрози їх життю немає, запевняють лікарі. На даний момент часу тяжких ранених немає. Тяжких хлопців, поступивших оттуда, немає. Кров можна все одно здавати, тому що нас впереді щось ще чекає. Запас крові завжди має бути. Перші дні після прибуття поранених найгостріші. Як правило, волонтери шукають одяг та товари першої необхідності. Наприклад, зараз є гостра потреба в професійних військових психологах та психіатрах. Ребятам, які знаходяться в госпіталі, ребятам, які особливо пострадали, у яких є якась моральна травма, психічна травма, там потрібні повноцінні воєнні психологи, психіатри. Очень хорошо, что есть поддержка психологов, тех, которые проявляют собственную инициативу, да, которые на волонтерских основаниях, на волонтерских основах приходят и помогают, поддерживают ребят. Но там нужна грамотная работа, высококвалифицированных специалистов. Волонтери просять одеситів не приносити смаколики пораненим. Часто приносять шоколад чи солодку випічку, а деякі продукти хворим солдатам вживати не можна. Тому радять із їстівною допомогою для бійців краще звертатись до волонтерів, що взаємодіють із лікарями.